Окупанти збільшили кількість обстрілів на фронті. В українському війську є втрати. Продовження санкцій проти Росії як основа для нових обмежень. Підсумки саміту Європейської ради. Космоплан у польоті. Де продають квитки на подорож у позаземний простір? Про все це дізнаєтесь у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. У Фастові на Київщині через вибух газу частково зруйновано багатоповерхівку. Це сталося о 9-й ранку. Обвалилися 3-й, 4-й та 5-й поверхи. Наразі відомо про одного постраждалого. Надзвичайники ще розбирають завали. На місці працюють медики та поліція з кінологами. Собак задіяли для пошуку тих, хто міг опинитися під руїнами. Усіх мешканців багатоповерхівки евакуювали. Зараз вони у приміщенні місцевої лікарні. Ми стежимо за ситуацією, тож більше дізнаєтеся з наших наступних випусків. Ось остання інформація від ДСНС. На даний момент проводяться роботи по розбиранню завалів та обстеженню всіх приміщень на предмет перебування там людей. Попередня причина – це вибух газу. Також попередньо один чоловік травмований, він знаходиться в місцевій лікарні. Але наразі зараз роботи ще тривають. Двоє українських військових загинули на сході країни минулої доби. Кількість ворожих атак зросла більш ніж удвічі – до 22 обстрілів. Окупанти застосували важкі міномети на Луганському та Маріупольському напрямках. На Донецькому били з бронетехніки та гранатометів. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено, чотирьох поранено. Напередодні на опорних пунктах біля окупованого Донецька побував Руслан Смещук. Селище Піски під самим Донецьком. Лабіринт зі зруйнованих будинків та ділянок, що легко прострілюється ворогом. Особливо на околиці знелюдненого населеного пункту. Подекуди треба перебігати, бо ворог може відкрити вогонь. Треба буде малюху пройтись по відкритій території. Ну, якби особо не кучковатися по краям. За кілька хвилин таки починається стрілянина. Ніже пусть буде, рікошети літають. Зараз ми чуємо, як починає зав'язуватися стрілецький бій. І нам кажуть пригинатися, бо кулі рикошетять від стовбів, від дерев і можуть зачепити. Діставшись до надійних укріплень, наш провідник розповідає, останнім часом бойовики поводяться дуже агресивно. Стріляють постійно, так би мовити, на будь-який рух чи звук. Літають з усіх сторон, що опасно навіть висунутися, понаблюдати за ними. Бояться, щоб ми не підійшли, плюс є їхні слухи, що ми повинні наступати. Дійсно, віднедавна бойовики через свої ЗМІ та інтернет активно розповсюджують чутки про начебто близький наступ Збройних сил України. Навіть дату називають – 15 грудня. Постійно підтягуються на ту сторону і бронетехніка, і там свіжі сили людські. От, і сили на тому боці накачуються постійно. Крім того, зараз на ворожих позиціях працює команда снайперів, причому озброєні дуже серйозно. Снайпера, да, заїхали дальнобої, яких тепловізори нежелательно ночі з ними працювати, тому що одразу висікають нас. Стараємося не користуватися тепловізором, тільки ночник і все. І то теж ночником не дуже часто. За таких умов наші солдати в Пісках наразі у постійній бойовій готовності, що миті готові відбити ворожий напад. З-під Донецька Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Українські військові запобігли теракту на сході країни. Сапери виявили саморобну вибухівку під водогоном Сіверський Донець-Донбас на ділянці, що прилягає до лінії зіткнення. Вибухівку знешкодили. Трубопровід забезпечує водою окуповані Донецьк, Горлівку і Торецьк. Рішення Євросоюзу продовжити економічні санкції проти Росії створює підґрунтя для нових обмежень. Так Петро Порошенко прокоментував учорашні ухвали Європейської ради. На думку президента, наступним кроком повинно стати запровадження так званого «Азовського пакету». Він також привітав резолюцію ЄС започаткувати програму соціально-економічної підтримки районів Приазов'я. Напередодні Євросоюз одностайно залишив економічні санкції проти РФ іще на півроку. Причина – невиконання російською стороною мінських домовленостей.
Уперше їх запровадили улітку 2014-го. Також європейські лідери схвалили звернення до Росії стосовно ситуації в Азовському морі. Вимагають звільнити українських моряків, повернути кораблі і дозволити вільний рух суден Керченською протокою. Петро Порошенко полетів до Брюсселя, за його словами, із більш ніж переконливими аргументами для продовження санкцій проти Москви. Напередодні саміту провів низку зустрічей, аби ЄС не обмежувався самими лише наявними обмеженнями, а й запровадив нові. Щодо конкретних санкцій, ми передали президенту Туску в Європейську Раду, в Європейську комісію. Я передав це дані генеральному секретарю щодо конкретні прізвища російських військових, працівників ФСБ, які були задіяні в піратській акції, в агресії проти українських кораблів в Чорному морі. Хороший знак для початку дискусії про нові санкції, за словами президента, проголосована напередодні резолюція Європарламенту. У ній країн-членів закликають посилити обмеження проти Москви. Один із варіантів – заборона російським кораблям, що прямують з Азова, заходити у європейські порти. І якщо це питання поки дискусійне, то з фінансовою допомогою у ЄС уже визначились. На цьому тижні Євросоюз виділив 500 мільйонів євро макрофінансової допомоги. Той факт, що ми надали перший транш, означає, умови для виплати було виконано. І ми обговорюємо тепер умови для другого траншу, який стосується також секторальних реформ. Треба сказати, що кількість запроваджених за цей період реформ дійсно вражає. Оголосила про фінансову допомогу і Єврокомісія. 4 мільйони на гуманітарну підтримку для непідконтрольних Києву територій Донбасу. Кошти виділять для незахищених верств населення. Пообіцяли допомогу й в НАТО. Я повідомив президенту Порошенку, що ми доставимо українській армії обладнання для захищеного зв'язку до кінця року. Ми допомагаємо Україні, щоб покращити її військово-морські можливості, логістику і кібербезпеку. Готують у Євросоюзі і окремий пакет допомоги для припортових регіонів, які постраждали від економічної блокади в Азовському морі. Окрім того, допоможуть відновити інфраструктуру в українських містах поблизу лінії розмежування. Це є і станції водоочистки на Донбасі, це є і відбудова доріг, і електрифікація залізничного сполучення. Символічне шефство окремих країн-членів Євросоюзу над населеними пунктами Донбасу. У ЄС наголошують, допомога, яку тут надають Україні, безпрецедентна. Це найвищі показники за всю історію Євросоюзу, що свідчить про солідарність та підтримку. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Зустріч лідерів США та Росії не відбудеться, доки Москва не поверне українські кораблі та моряків. Про таке заявив радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. У найближчому майбутньому він не бачить умов, за яких Дональд Трамп та Путін могли б зустрітися. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже понад два тижні перебувають у російському полоні. Два місяці у СІЗО. Такий запобіжний захід обрали окупанти в анексованому Криму активісту Едему Бекірову. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. І додав, для Бекірова це означає щоденні тортури. Адже близько року тому активіст переніс складну операцію на серці. Крім того, він має цукровий діабет та інші недуги. Нагадаю, кримсько-татарського активіста Едема Бекірова затримали в середу під час в'їзду у Крим з боку українського села Чонгар. Російська сторона звинуватила його у начебто перевезенні боєприпасів. МЗС України вже звернулася до Росії з вимогою надати необхідну меддопомогу заарештованому активісту. 40 населених пунктів досі лишаються без електропостачання. Найбільше у Чернігівській області. Засипає снігом Київщину, Львівщину, Полтавщину, Черкащину та інші центральні і західні регіони. Мокрий сніг і поривчастий вітер не припиняються ще з ночі. Синоптики прогнозують зниження температури з 0 градусів до мінус 2. На Черкащині в Золотоніському районі найскладніша ситуація. За останні два дні там випало майже 30 сантиметрів снігу. Через ускладнення погодних умов місцеві комунальники вивели на вулицю міста –
всю наявну снігоприбиральну техніку, яка працює цілодобово. На Прикарпатті хочуть закрити дитячий садочок для особливих дітей. Чиновники ніяк не можуть домовитися, хто його має фінансувати. Як наслідок, півсотні малюків можуть залишитися без необхідного догляду. То чий садок? Намагалася з'ясувати Жанна Дучак. Садочок на 4 групи в цьому дитячому будинку працює вже третій рік. Відвідують його півсотні вихованців з особливими потребами. Серед них і двоє синів родини Котулів – близнюки Святослав і Владислав. Хлопчики народилися передчасно. Один із ДЦП, другий – з проблемами мовлення. Батьки кажуть, сини в закладі всього 3 місяці, а їх уже не впізнати. Ми прийшли сюди, ну ми були, звичайно, вражені. Що стосується влади, він більше йде на контакт, він більше слухається. Тобто, раніше я до нього зверталась, було враження, що він просто не чує. У садочку сучасне обладнання. Кваліфіковані вихователі, логопеди, дефектологи, психологи, реабілітологи. Для малечі проводять анімалотерапію за допомогою коней та собак. Кажи, Фея. Та незабаром заклад можуть закрити. Директор пояснює, дитбудинок із садком належить обласній раді. І досі гроші надходили з держбюджету. З 1 січня фінансування стане проблемою місцевої ради. Зараз у нас стоїть дуже серйозне питання. Це за 26 дітей, які живуть на території міста. Ніяк не можемо узгодити питання, хто буде платити, міська рада, тому що дошкілля у них на балансі, чи буде платити районна рада. Батьки в розпачі. Кажуть, більше півроку оббивають пороги владних кабінетів. Та все марно. Вкотре прийшли до міського голови. Та мер заявляє, він тут ні до чого. Район утримує всі заклади, які знаходяться не тільки в селах, а в місті. Я не знаю, для чого вони грають цей футбол. Якщо район приймає керівництво, якщо вони приймають цей заклад на районне фінансування, то нехай утримують. Відхрестився від садочка і голова райради. А далі просто в кабінеті влаштував з мером суперечку. Хто має платити за утримання закладу, сперечалися більше години. Це ваш прямий обов'язок? Це не прямий, це наше таке саме право, як і ваше. В бюджетному кодексі чітко написано, де чиї повноваження. Ми приведемо каніків тут і будете бавити ви, а не ми будемо бавити. Ви тут тягнули до грудня місяці, хто має тут гроші взяти? Від чиновників люди так нічого й не отримали. Все, що їм пообіцяли, з необхідних 4 мільйонів виділити 600 тисяч. Решту ж запропонували вибивати в області самим. Жан Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Понад 110 тисяч ялинок уже продали держпідприємства Держлісагенції. Найбільше їх придбали на Волині – майже 30 тисяч. Далі йдуть полтавці – 13 тисяч та жителі Житомирщини – 12 тисяч. За планом, державні лісогосподарські підприємства цьогоріч планують реалізувати близько 500 000 ялинок. При цьому вартість залишається такою ж, як торік – 60-70 гривень за метр. Який шлях долають новорічні дерева, перш ніж потрапити до наших осель, дізнавалася Магда Кривов'яз. Все починається з насіння, а точніше з його заготівлі. Шишки ми збираємо зимою, скажімо, власними силами, і потім, після того, як ми заготовили шишки, ми відвозимо їх в шишкосушарку. І з шишкосушарки ми добуваємо насіння. Такою неповною баночкою можна засіяти понад 5 гектарів лісу. Спочатку ялинки вирощують у спеціальному розсаднику. Тут, наприклад, під снігом майже 300 тисяч сіянців. Аби вирости, потрібен рік, і лише потім лісничі їх висаджують. Саме тут ростуть ялинки, які потім потрапляють до наших домівок. Це місце лісники називають новорічною плантацією. Майбутні деревцята висаджують тут навесні. Лише через 6-7 років зелені красуні будуть готові до продажу. Весь цей час працівники лісу піклуються про них та охороняють, адже браконьєрів, кажуть, вистачає. І додають, сьогодні пощастило, адже сніг – це природна перепона для порушників. Якщо людину зловили з молодим деревцем на території лісового масиву без дозвільних документів, передбачено штраф у розмірі від 85 гривень до 170. Коли настає час, новорічні дерева потрапляють на ялинковий ярмарок. Продають їх тут майже за собівартістю. Минулоріч лісничі Київської області реалізували 8 тисяч ялинок. Цього року планують вже 12 тисяч. Однак це не означає, що всі ці дерева вирубують одночасно. Вирубається за попитом. Вирубується десь 10-20 дерев, ставиться на ялинковий майданчик. І якщо люди приходять і потроху йде реалізація, то, будемо так казати, ще заготовляється.
Фінальний етап – продаж. Дуже красива, така і зелененька, і в міру пухнаста. Все. Да, ні, дуже гарна ялинка. Мене в цьому році це просто супер повезло. Усю інформацію про походження дерева заносять до спеціальної бази даних, а на ялинку прикріплюють ось таку стрічку із шипом та штрих-кодом. Кожного хоче, купуючи зимову красуні на базарі, може перевірити, звідки це дерево, просто скориставшись смартфоном. Якщо ж інформації про походження ялинки немає, значить її спиляли незаконно. Магда Кривас, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Стрілянина у американській школі. У місті Річмонд, штат Індіана, поліцейські знешкодили неповнолітнього стрільця. Напередодні на територію середньої школи зайшов озброєний підліток. Правоохоронці вчасно прибули на місце та спробували зупинити зловмисника. Під час сутички 14-річний хлопчина застрелився. За попередніми даними, загиблий не був учнем цієї школи. Про його лихі наміри поліцейських телефоном попередила невстановлена особа. Винуватець стрілянини у Страсбурзі виявився бойовиком Ісламської держави. Терористичне угруповання взяло на себе відповідальність за теракт на Різдвяному ярмарку. Його представники стверджують, такі дії – це відповідь тим, хто веде боротьбу з Ісламською державою у Сирії та Іраку. Цієї ночі страсбурзького стрільця французькі силовики застрелили в одному з кварталів міста. Тепер шукають його спільників. Зараз я подумки з постраждалими і пораненими. Я згадую своїх близьких, Страсбург, та розмірковую над долею Франції, яка пережила таку атаку. Однак також я згадую Службу безпеки. Вони майстерно виконали свою роботу. Пані та панове, я пишаюся вами. Будапешт охопили масові протести через незгоду зі змінами до Трудового кодексу. Новація, зокрема, передбачає збільшення кількості понаднормових годин майже вдвічі – до 400 на рік. Опозиція назвала документ рабським законом. Напередодні ввечері демонстранти блокували дороги в центрі міста. Акція переросла в сутички з поліцейськими. Людей розганяли сльозогінним газом. Я прийшов сюди, щоб показати промовистий непристойний жест уряду і заявити, що з нас досить. Думаю, цю точку зору поділять більшість людей тут. Нижня палата французького парламенту провалила голосування за вотум недовіри урядові. Рішення підтримали тільки 70 депутатів з необхідних 289. У довірі до уряду засумнівалися партії лівого спрямування. На тлі масових протестів, що охопили всю країну через збільшення цін на пальне. Більшість у нижній палаті парламенту Франції належить провладній партії. Угода щодо виходу Британії з Європейського Союзу не підлягає перегляду. Про це заявив голова Європарламенту Антоніо Таяні під час саміту ЄС щодо Брекзит. Він наголосив, Євросоюз ніколи не погодиться на встановлення кордону між двома Ірландіями. Позицію депутата підтримала й німецька канцлерка Ангела Меркель. Ми бачили, що за результатами вчорашнього голосування прем'єр-міністр може продовжувати свою роботу. Це добре. Ми готові знову її вислухати. Однак також я хочу підкреслити. Я думаю, що угоду про Брекзит вже достатньо добре обговорили. Ми продовжимо розмірковувати про найліпший шлях її впровадження. У нас також є принципи. Я не бачу, яким чином можна змінити цю угоду. Сенат США звинуватив саудівського принца-наступника у смерті журналіста Джамаля Хашокджі. У схваленій сенаторами резолюції уся відповідальність за жорстоке вбивство покладена на Мухаммеда ібн Салмана. Сенатори закликали уряд Саудівської Аравії притягти до відповідальності винних, хто б вони не були. Тепер документ має схвалити Палата представників, після чого резолюцію передадуть на підпис президентові Трампу. Гроші просто на дорозі. В американському штаті Нью-Джерсі сталася низка ДТП через розкидані по шосе долари. Вони випали з інкасаторської машини. Аби встигнути підібрати купюри, водії зупинялися посеред дороги та кидали свої автівки. Це призвело до кількох аварій та виникнення заторів. Правоохоронці закликали людей повернути зібрані на дорозі банкноти. Деякі сумлінні американці відгукнулися та принесли знайдене до відділку. Космос стає ближчим. У США успішно випробували новий космоплан. На ньому планують споряджати у позаземний простір туристів. Чи є шанси придбати квиток, дивіться далі.
У променях призахідного сонця над каліфорнійською пустелею уперше здіймається в небо літальний апарат, мета якого – зробити космос доступним для звичайних людей. Швидкість утричі більша за швидкість звуку. Висота – 82 кілометри над землею. За загальноприйнятим визначенням, космос починається на 20 кілометрів нижче. Для керівників компанії Virgin Galactic це історична мить. Для усього світу – світанок ери космічного туризму. Багато з нинішніх проблем глобальні, і я переконаний, якщо люди зможуть поглянути на планету зі сторони, вони по-іншому сприйматимуть життя на ній. Астронавти постійно говорять про це. Чим більше людей зможуть отримати такий досвід, тим краще для нашого майбутнього. Уперше за 7 років американців відправили у космос із території США. Керували космопланом 2 пілоти. Також на борту апаратура космічної агенції НАСА для імітації ваги пасажирів і водночас для наукових експериментів. У 2014-му компанія вже намагалася запустити апарат. Тоді він вибухнув. Один пілот загинув, інший зазнав травм. Невдача засновника компанії, одного з найбагатших британців, не спинила. Так багато можна досягти, якщо космос стане доступним. Ми хочемо бути першопрохідцями, і ми ніколи не здаємося. Корабель піднявся на рекордну висоту. Що вище, то довше на борту можна буде відчути мікрогравітацію. Хоча це усього кілька хвилин. 600 багатіїв і голівудських зірок вже забронювали місця на космоплані. Готові викласти по 250 тисяч доларів. Коли комерційні авіаперельоти лише з'являлися, подорож через Атлантику коштувала сотню тисяч доларів у перерахунку на сучасні гроші. А зараз квиток обійдеться у 500 доларів. Тож нерідко такі речі лише спочатку дорогі. З часом ми сподіваємося зменшити вартість польотів, щоб більше людей змогли побачити дивовижний космос. Коли перші туристи відправляться у космічний круїз, у Virgin Galactic не кажуть. Раніше представники компанії зазначали, для цього необхідно провести кілька успішних випробувань лише з пілотами, без пасажирів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Поїхати з країни, аби повернутися. Напередодні у столиці волонтери влаштували міжнародний фестиваль культур. Кожен із них провів рік у найекзотичніших куточках світу. Усі повернулися в Україну, щоб застосовувати набуті навички на рідній землі. У такий спосіб намагаються боротися з еміграцією молоді. Катерина Сривкова продовжить. Рік свого життя Катя провела в Індії заради допомоги місцевим. Дівчина відвідала 9 індійських міст та селищ, влаштовувала молодіжні табори та навчала дітей англійської мови. Що в Індії взагалі 22 офіційні мови, і англійська – це мова, яка їх всіх об'єднує. Але сім'ї, які не мають можливості вивчати або навчати дітей англійської мови, вони мало можуть спілкуватися з іншими, такими ж самими мешканцями своєї країни. І тому ми проводили з ними час і не лише навчали мови, але також грали з ними, там співали, вчили пісень. Долати труднощі екстремального життя, перетинати мовні та психологічні бар'єри – цей досвід став незамінним для волонтерів. Українська молодь побувала в африканських джунглях, високогірних містах та найбідніших селищах світу. В наші дні більшість молодих людей, на жаль, егоїсти. Але коли вони проводять цілий рік в іншій країні, як волонтери, то кидають виклик власним обмеженням. Такі труднощі формують у них надзвичайно міцний дух. І потім вони самі здатні змінити світ. Останнім часом еміграція української молоді у пошуках кращого життя набирає обертів. За статистикою, 30% молодих людей готові виїхати з України заради високооплачуваної роботи. І до того, як прийняти рішення про еміграцію, чи до того, як виїхати з країни, вони можуть на своєму досвіді переконатися, як живуть в інших країнах. Як правило, це, звичайно, виїжджають найбідніші країни світу. Тож, зрештою, головна мета волонтерських подорожей – повернутися додому із новими уміннями. Чому ми відсилаємо волонтерів? Для того, щоб вони повернулись назад і для того, щоб вони побачили, що дійсно в нашій країні можна жити, в нашій країні можна розвиватися, якщо ми це робимо разом. За роки існування волонтерської програми понад 27 тисяч молодих людей з усього світу побували у 95 країнах. Серед них понад 300 українців лише за останній рік. Катерина Срукова, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. У гості до австралійських дітей завітав Санта. Різдвяний дідусь не полінувався та видерся на найбільший міст Сіднея – Гарбор-Брідж. Усе заради того, щоб подарувати усмішки важкохворим дітям та їхнім рідним. У цьому Санті допомагали співаки Сіднейського дитячого хору. Організатори акції хотіли показати, кожна дитина заслуговує на радість і тепло. Після веселих колядок усі разом заспівали різдвяний хіт «Джингл Беллс». Merry Christmas! Merry Christmas!
Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі!